Щоб запобігти виникненню пожеж, а також травмуванню та загибелі на них людей, прикарпатські рятувальники вкотре провели інформаційно-роз'яснювальну роботу серед населення. Цього разу профілактичний рейд рятувальники здійснили в Івано-Франківську. Правильно, за номером 101. В такому випадку повідомити своїх сусідів, може є там перестарілі, бо люди похилого віку, яким треба буде допомогти, поки ще нема сильного задимлення, бо самі розумієте, що можна приїтися чарним газом і так, і розповсюдження. І не нехтувати, кажу, простим елементарним правилом. Спілкуючись із мешканцями та гостями міста, рятувальники наголошують на важливості дотримання правил пожежної безпеки. Адже найчастіше вони трапляються, зазначають в ДСНС, коли цими правилами нехтують. Саме простіше це її, як то кажуть, пожежу не допустити, чим ліквідовувати її наслідки. Неодноразово виїжджали, напевно, в цьому переконалися. Що саме хотіли б нагадати, показує статистики, що саме люди, власники помешкання, є найбільше, як то кажуть, таким чинником, що ця пожежа сталася. Так само ми часто можемо забути, які це речі, які споживають електроенергію. Як не допустити пожежі та як діяти у випадку її виникнення, про це, кажуть мешканці Івано-Франківська, і справді потрібно нагадувати. Всі ми дорослі люди, всі ми це знаємо, і номер цей 101 знаємо, але все рівно лишнім не буває послухати компетентних людей, ще раз подивитися на ці жахливі картинки і все одно дотримуватися цих всіх заходів і правил пожежної безпеки. Це дуже правильна робота, тому що люди якраз в нашому сьогоденні дуже часто не задумуються над такими малесенькими деталями, а вони призводять до дуже поганих плачевних наслідків. Тому це дуже-дуже добре, що ви тако підходите, і бо людина навіть не хотячи, але вона собі то прокручує в голові і десь там розуміє, що це дуже небезпечно. А батькам франківські рятувальники нагадують дбати про безпеку дітей. Ми, як свідомі батьки, як і кожні свідомі жителі, завжди виходячи з хати, виключаємо всі прилади, перевіряємо. Сірники від дитини точно ховаємо, всі розетки закриваємо заглушками, щоб дитина не мала доступу. І радили би також всім батькам бути обережними на рахунок приладів всіх включених, газових плит і тому подібного. До слова, з початку року внаслідок пожеж, констатують надзвичайники, загинули 5 прикарпатців, ще 6 отримали травми. Мар'яна Джерч, Андрій Левків, телерадіокомпанія «Раї».